Держслужбовець Вікторія Пилипенко в липні 2015-го пройшла навчання в Європейській академії Берліна. Таку можливість вона отримала завдяки програмі, яку проводять закордонні представники по всьому світу. Вона розрахована на обмін досвідом щодо впровадження основних принципів ефективного управління. Посадовець розповідає, семінар був 5-тижневим. Основні теми – боротьба з корупцією, впровадження реформи в Німеччині і її результати. Ми вивчали саме досвід Німеччини, яка втілювала ті реформи, на які зараз ми зорієнтовані як в економічному плані, як в політичній системі. Набутий досвід, розповідає пані Вікторія, допомагає їй в роботі. Ним вона ділиться й з колегами. На спеціалізованих тренінгах у Німеччині навчання пройшли майже 10 державних службовців з Полтавщини. Щоб залучити більшу кількість, розробили оновлену, стислішу програму. Саме тому цього року ми розділили нашу програму на онлайн навчання, а також на семінари в Берліні. Нагадаю, брати участь в семінарах можуть всі охочі посадовці. Фінансує програму Німеччина. Валерія Рибалка, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.